Тишина! Десь на екрані. Ближче, може. Вау. Це ж тишина свій урок. Це капець. О, ну ти рідний. Ну, представлення нашої команди. Гасло? Гасло. Шок. Назва перша. А, назва команди Слонківський. Слонківська імперія. Чекай, вважаєш перегляді. Я чорний, бо мене за пізно вийшло за засолки. Я теж. Я батюшка. Іван Васильович пішли до мене і каже: «Струнянський, де твоя каса?» Я утюг, мені не треба пояснювати, по мені і так все видно. Я вбивця. Я люблю вбивати вусатих, якщо ви розумієте, про кого я. Я буду захищатися. Я Магур, тому що 53 роки тому я хотів звільнити Угорщину. І все. Боже. Боже. Я Хов'як, бо в нас же затапав, то Ігор Володимирович. Хамстер тоді. Я пес. Я причина для самогубства. Я бігун, бо поки всі жруть, я бігаю. Я білий, бо я програв Паші в шахмати. Він чорний. Так. Я ізолятор. Ізолюйте від мене, будь ласка, всіх дітей. Замахало за мною бігати. Я Рататуй, тому що я пролізу у всі дірки. Я риба, Стас, я відео знімаю. Брат Короб. Ну я чебушка, бо так колись сказав Павло Шумило, там що за сітку йому під таку. Мінус бар. Оглядай свої молоді. Ви чорні люди. Чорний кілий чорний. Давайте фоточку, будь ласка. Нормально. Давайте.